Всім привіт, на каналі Рубч. Сьогодні будемо робити слайми. Ну не просто слайм, а з такою мішучкою, дрючкою, штучкою. Вот. Ну що, поїхали? Спеціально замішувати? Я вже зробив один слайм. Ага, ти, я бачу, пробні вже зробив, так? Оце я робив сам, а це по їхньому, по їхній рецепті. Ну, ви поняли. Так, по інструкції. І що, які тобі більше подобаються? Той, що в них класні. Класні. І тут є спеціальний бокс. А де ти взяв цей? Ой. Виключили світло. Ну нічого. Де ти взяв цей, цю таку коробочку? Яку? Набір цей, де? Ашані купив. Ти, любитель щось купити. Ну давай, розказуй. Нам треба один такий мішочок. Колір його буде колір слайм. Там мішок... Ага, це в наборі вже відразу йде. Там хіба вже все є. Я буду зелені брати. Це давай. Так, треба взяти оцю половинку. Розколоти її і набрати сюди дві ємкості води. Я піду зараз наберу і принесу. Добре, ми чекаємо. Я вже прийшов, я налив в чашку дві ті штуки, бо я не міг їх дві налити. Ну, так, конфеті тут же. Виливаємо воду. Беремо наш зелену шпічку. Заготовку. Шпічку. Шипучка. Шипучка? Дошипіти? Ні. Ага. І оцю штучку насипаємо. Воно все разом не поміщається? Або поміщається? Помістилося. Воно разом. І мішаємо туди-назад. Туди-назад. Поки все рідина не висипиться, а так мішаємо. А потім так мішаємо, поки він таким ріденьким. Не рідина, а оце порошок, так? Ну, так. От я вам покажу, що йде. Який він має бути, щоб його залишати. Ну, потім все розкажу, все покажу. Я вже замішав. Ну, воно має бути таким доволі таким густеньким. І ми його залишаємо. Трошки постояти, щоб він став кращим. Ага, тобто він має загуснути? Так. Треба почекати. Угу. Ну що, чекаю. Він вже трошки підгустів, підгустів. Отакий бачите став. Угу. І ще трошки підкручуємо. І вже скоро будемо діставати. Наш слайм. Наш слайм. Готувався. І от він такий. О, прикольно дійсно. І зараз ми насипимо всяких штучок-ключок. Всі блістки, ну взагалі. Хто хоче красиві слайми, купуйте такі набори. В Асані на них зараз акція, так? Угу. Коштували 500, а тепер 195. Вообще шара. Коштували 527, якщо буде точно. Ой, ти така точна. Люблю точність. Давайте рисувати. Збираємо всі зірочки. І він був такий. Ух ти, класний. Прибори такі. Ку-ку. Я шукаю формочку. А вони. Колонку скину, але ти є. Добре, що мені, мені на голову. Ні.
ютубер. Отак. Бачите, отак. Покажи. Зблизька. Класно, слухай. Так, так, ти не псуй речі. Ти вже он скинув колонку. Вся. Наш є краса. Ось такий він класний. Всім вам було на каналі Бубчик. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. А ти для чого шукав? Не для того, щоб покласти. Ти вже знову його загубив, так? Це в тебе процес такий. Знайти і загубити. Вот, і... А потім не тіріть, ну ви подивіть у нас. І всі руки в дістка. Краса. І всі попали, було на каналі Бубчик. Підпишіться на мій канал ще раз і ставте лайки. І якщо ви хочете, щоб я вам показав всі свої антистреси, ставте